сюжет від нашої постійної журналістки Наталочки Чентолян. Вона розкаже про Всесвітній олімпійський день, який відбувався учора, 23 червня, і як він минув в Україні. Дивіться далі. Саме так розпочався всеукраїнський флешмоб «Олімпійська зарядка». Олімпійський день, саме цей день, 24 червня, вже 16-й рік поспіль відзначається подібною спортивною подією, де неодмінно присутні наші українські спортсмени та чемпіони. Наша в цілому задача спортсменів, тренерів, всіх людей, які причасні до спорту, пропагандувати спорт в нашій країні. Тому що зараз, к сожалению, молоде покоління потрібно отрывать от гаджетов, и им нужно доказувати, що спорт – це класно. Анна Різодінова – бронзова призерка Олімпійських ігор з художньої гімнастики. Згадує ті моменти, коли, власне, все це створювалось. Мені допомагала також Анна Домніч, вона автор руханок всеукраїнських, якщо ви пам'ятаєте, во время карантину от, були ці руханки. Тобто я одразу набрала її, я одразу думаю, так, Аня, давай, ми з тобою повинні зробити бомбу, щоб підняти народ, щоб люди займалися спортом. І таки дійсно підняли і зарядили спортивним настроєм майже всю Україну. До речі, до олімпійського флешмобу мали змогу долучитися з усіх куточків країни. Звісно, окрім Києва. Адже в місті посилені карантинні обмеження. Але те, що спорт об'єднує, змогли вчора відчути всі учасники – журналісти, українські артисти та олімпійці. До речі, у 2020 році у подібному заході по світу прийняли участь 500 000 учасників. В цілому олімпійський рух, філософія олімпізму – це об'єднання людей, незалежно від політичних, релігійних чи інших мотивів. І створення олімпійського руху – це було також пов'язано з філософією миру і розповсюдження філософії миру. Варто зазначити, що Олімпійські ігри були перенесені з 20-го року на 21-й. Учасники та українське суспільство мало змогу не тільки зарядитись позитивним спортивним настроєм, а й підтримати олімпійців, які будуть боротися за звання чемпіона світу на Олімпійських іграх у Токіо. Поруч з вами. Я тільки хотів сказати, поруч з вами. Ну, і прізвище? Бутовський. Правильно, Олексій Бутовський, ваші учні оплески. Є таке в нас. О, чудово те, що вони відбудуться через місяць відкриття, 23 липня, і всі ми будемо вболівати за них. Сьогодні їм дійсно дуже важлива підтримка наших співвітчизників. Дуже складно їм було готуватися, тому що були локдауни, приносили змагання, а змагання важливі для того, щоб бути в гарній формі. Олімпійський день – олімпійська зарядка. Учасники зізнаються, що готувалися дуже відповідально, адже була всього лише одна репетиція. Співак Тарас Тополя згадує моменти репетиції руханки. Робили запис цього відео, потім пройшло десь 2 тижні, ми все забули і сьогодні згадали. Буквально за декілька разів був прогон перед зйомкою і, бачите, ніби нічого. На олімпійській зарядці були присутні і блогери. Більшість з них вчили рухи по відео. Коли зарядки, готувався в течение 2 днів. Мне отправили видео, и сегодня, в основном сегодня большую часть, потому что когда с ребятами мы стоим все вместе, легче обучиться этим всем движениям. Спортивний захист здивував незвичними конкурсами та цікавими подарунками. Всеукраїнський флешмоб «Олімпійська зарядка» вкотре показав, як важливо об'єднуватися, підтримувати один одного та горіти спортом. Адже спорт – це головний секрет життєвої мотивації та здоров'я. Наталя Чентолян, Дмитро Боднюк, Правда тут лайв. Сподіваємося, ми змогли подарувати вам гарний настрій, а також зарядити вас позитивом. І якщо ви ще встигли потанцювати разом з нами, ми неймовірно щасливі. І все це відбувається на каналі «Правда тут» у нашому ранковому шоу. Так, підписуємося на канал, пальці ставимо догори, пишемо коментарі, класні коментарі. І не забуваємо увімкнути дзвіночок. We'll be right back.